Вулична сварка ледь не коштувала чоловікові життя. 25 вересня, рухаючись однією з вулиць Слов'янська, чоловік похилого віку навіть не підозрював, що за деякий час опиниться на лікарняному ліжку. Його просто вулиці відлупцював незнайомий молодик. У бійці перемогла молодість, а 52-річна людина опинилася в лікарні з черепно-мозковою травмою. Сотрудниками уголовного розыска задержан 29-летний местный житель по подозрению в совершении данного преступления. В настоящее время действия подозреваемого квалифицируются по статье 121 части 1 Уголовного кодекса Украины «Причинение тяжких телесных повреждений». Наразі життю потерпілого нічого не загрожує. Натомість його кривднику доведеться звикати жити за державний рахунок і не в найкращих умовах. Йому загрожує від 5 до 8 років в'язниці.